дня всім учасникам семінару з затвердження переліку 10 пріоритетних міст проєкту реабілітації культурної спадщини історичних міст. Отже, ми сьогодні працюємо другий день. Хто сьогодні перший раз, я трошечки веду в контекст. Отже, ми продовжуємо реалізацію в Україні проєкту реабілітації культурної спадщини історичних міст в рамках програми регіонального співробітництва Ради Європи «Київська ініціатива». Проєкт спрямований на надання технічної допомоги 5 країнам-учасникам програми, до якої входять, крім України, Вірменія, Азербайджан, Грузія і Молдова. Проєкт відбувається в три етапи. На першому етапі був зроблений загальний огляд менеджменту культурної спадщини в кожній з країн, в тому числі в Україні. І наступним завданням є вибір так званих міст пріоритетного втручання або переліку 10 пріоритетних міст. Відповідно до, скажімо, настанови, ці міста мають відобразити багатство культурного і урбаністичного ландшафту кожної з країн. І у нас так вийшло, у нас широка географія. Експерти на основі заявок міст-кандидатів, які надходили з різних областей України, надійшло десь близько 20 заявок. Були відібрані попередньо 10 міст-кандидатів, і сьогодні вони всі тут присутні. Це Біловодськ, Луганська область, це Вінниця, Івано-Франківськ, Луцьк, Меджибіж, Мелітополь, Прилуки, Жовква, пропустив, і Старокостянтинів. Меджибіж, Мелітополь, Старокостянтинів і Хмільник. У нас 10 міст, які репрезентують захід, схід, північ, південь України. І вчора презентували перші 6 міст, сьогодні ми продовжуємо. Сьогодні у нас Меджибіж, Мелітополь, Старокостянтинів і Хмільник. Тобто так вийшло, що по суті Поділля і трошечки на межі Поділля і Волині. Меджибіж, ну пан Олег поправить, ну це якраз порубіжжя, Південний Буг, він по суті така межа, яка відділяє Поділля від Волині, ну або від Полісся, так, від Малої Волині. Отже, на наступних етапах проєкту в пріоритетних міст, із пріоритетних міст, судячи по всьому, будуть відібрані пілотні міста, в них пілотні проєкти, але всі міста, які потрапили в цей перелік, ми з ними далі будемо працювати за різними програмами, різними проєктами. І те, що ви тут, це вже успіх ваших територіальних громад, вашої спільноти, тому що одним із критеріїв проєкту є власне спроможність громади зорганізувати команду, яка налагодить взаємодію між місцевою владою, між мешканцями, бізнес-середовищем. Це одна із важливих умов проєкту. Ну і крім того, стан розробки містобудівної документації, мотивація, рівень проєктного менеджменту і інші критерії. Ще раз нагадаю, знову ж таки, для тих, хто сьогодні перший раз, філософію проєкту. Проєкт спрямований на посилення соціально-економічної ролі культурної спадщини. Тобто культурна спадщина тут не розглядається як самодостатній об'єкт, який тільки така своєрідна священна корова, так, яку треба тільки годувати, то, що називається, бюджетні дотації, і здійснювати заходи з реставрації, а спадщина розглядається як ресурс місцевої громади, яка може задовольняти широкий спектр культурних потреб, виконувати певну соціальну місію, тобто це бути передусім майданчиком для комунікації, для порозуміння, для ідентифікації громади.
також виконувати економічну функцію, це створення робочих місць, це залучення інвестицій і розвиток туристичного потенціалу, і все це в підсумку створення комфортного і привабливого міського середовища, тобто підвищення якості життя. Отже, на це спрямований наш проект.